Та це Поділля. Історія цього базару, який зараз називають «Привидом», розпочалася у 2003 році. Саме тоді поблизу Хмельницького почали будувати новий ринок небачених масштабів. Були гори навернуті чорноземної рілі, отакі на висоту 9-поверхового будинку. Ми, як виїжджали туди не раз перевірками, то там земля трусилася і аж стогнала. Так вони її знищували, тих 70 майже гектарів землі. Жодної копійки з бюджету. Ринок будують українські та російські інвестори. Пізніше долучаються австрійські. Паралельно з цим у Хмельницькому розпочинаються протести підприємців, які працювали на Толкучці. В серпні місяці, коли почалось будівництво, ми зібрали мітинг під обласною державною адміністрацією. Він був небагато чисел, було десь біло, до 100 чоловік. І з тих пір почали боротися з тим ринком. Боротьба була серйозна, будемо говорити так, і були і жертви. Підприємці були проти будівництва ТСЦ «Поділля» тому, що ринок за містом, до нього немає під'їзду громадського транспорту. Торгові місця там продавали за шалені суми – від 20 до 30 тисяч американських доларів. Та й починати з нуля свій бізнес і полишати насиджені місця підприємці не хотіли. Нет, я не пошел бы. Это мое личное мнение, потому что, как сказать, чисто на стратегическом уровне позиция базара меня полностью устраивает. Я отсюда никуда не переехал. Приток людей в основном из города сюда на базар. Не у захваті від появи ринку була і тодішня міська влада, бо цей базар на території Хмельницького району, а це означає, що податки, які сплачують підприємці, підуть з міста. Це втрата міського бюджету, це втрата коштів, це втрата робочих місць. Приклад, якщо згадати кінець 90-х, 2001 рік, Чернівці, тоді один ринок закрили, другий побудували, а люди роздвоїлися і фактично втратили Чернівці тоді перше місце в регіоні по потужності ринкової. Попри все, першу чергу ТСЦ «Поділля» на кілька тисяч місць таки добудували і на честь відкриття у 2007 році влаштували грандіозний концерт. На той час тут уже розкупили усі торгові місця. При цьому продавали одну й ту ж ядку по кілька разів, кажуть підприємці. Інвестори з Австрії і почали інтеграцію місць, то вийшло так, що деякі місця були попродані по 3-4 рази. Я бачила один дуже цікавий документ, договір купівлі-продажу кіоска, і в ньому було написано, що той договір закінчується через 2 дні після його підписання. Не після отримання його чи користування ним, а через 2 дні після його підписання. Просто шалені гроші йшли невідомо куди. Нині підприємці впевнені, будівництво ТСЦ «Поділля» – то була велика фінансова афера. Людей надурили на мільйони гривень. Деякі досі не можуть повернути свої гроші за придбані торгові місця навіть через суди. Зараз базар-гігант мокне під дощем і заростає травою. Майбутнього у цього ринку немає. Я особисто, принаймні, поки не бачу перспектив, скажімо так, розвитку об'єкту ТСЦ «Поділля». І до сьогоднішнього дня там неможливо нічого розташувати, крім інфраструктури, яка обслуговує аеропорт. Якісь там кафешка, якась там зал очікування. На тому місці, враховуючи розташування, зробити міжрегіональний постійний діючий ярмарок, подільський ярмарок, як сорочинський. Що буде з ринком далі? Питання без відповіді. У базі «Юконтрол» зазначено, що підписантом і керівником компанії ТСЦ «Поділля» є Валерій Квасницький. Однак отримати коментар від нього нам не вдалося. 2 дні поспіль він не відповідає на телефонні дзвінки. Вікторія Паламар, Юрій Чорний, Сергій Захаров для інформаційного випуску.